Шурин спудрит носик, Саша красит глазки. Едет фабрика «Зірок» на концерт черкасский. У шаленому темпі учасники фабрики «Зірок-3» готуються до свого першого концерту всеукраїнського туру. І перше місто, яке вони відвідали – Черкаси. Дуже чекали вот этого вот тура, дуже хотілося, понимаете, вот попробовать, что это и как это, вот настоящая жизнь артиста, ну, в плане, вот, потому что вот только вот сейчас мы поймем, как бы, кто есть кто, потому что у нас будет очень много экстремальных ситуаций, по два концерта в день. Виявилося, життя артиста не таке уже й легке. Зірки повинні не лише вміти співати. Всі ребята самі готовили всі постановки, самі переодіваються, самі бігають, самі мікрофони, все самі. Поэтому это первый концерт. Как говорится, первый блин всегда комом, но мы постараемся сделать из него такую добротную лепешку. Мы действительно танцуем друг у друга в номерах, вообще все движения, все это мы репетировали уже последние недели, вот так вот сейчас в голове все. Мы же сами себе визажисты. Постановки роблю и, короче, и тут зараз Коле роблю причесок. Он хочет, чтобы у него в книжке трудовой после фабрики написали, умеет делать все. Боимся, что не успеем переодеть костюмы. Поки в останні хвилини перед концертом фабриканти чепурилися та проганяли номери, їх уже чекала неймовірна кількість фанів. Не сходи с ума, не ведись на обман, мне твои глаза застилает туман. Переповнена зала, жодного вільного місця через силу селено охочих потрапити на концерт. Люди стоять навіть у проходах. Окрім того, що фабриканти виступали у ролі гримерів, стилістів, танцюристів, деяким випала інша висока місія. Коля Сірга та Єва Бушміна були ведучими концерту. Перший город в нашому всеукраїнському турі. І це перший город іменно тому, що я народився в Черкасах. На сцені начебто все спокійно. А що відбувалося за лаштунками, бачила лише шоуманія. Микрофон, второй номер. Отак і живемо. Бігаємо та на голяса, як це правильно говорити, голими, голяком. Ну, а що ділять? Холодно трошки за кулісами. І це. Але ми вже, я кажу, звикли до одного, у нас немає якось такого, що там хтось там десь щось. Ну, там навіть не дивишся, хто там що робить. Ти просто хочеш тинути свій номер. Окрім оголених фабрикантів, які не встигали переодягатися, не обійшлося і без казусів. Деяких виконавців зрадили костюми. Та глядачам це було тільки до вподоби. Так задумала була. Повишати рейтинг. Шутка. Чим вище платить, тим вище рейтинг. Найвищий рейтинг мав переможець Стас Шурінс. Це можна було визначити за кількістю іграшок. А ще бідолашний артист мало не оглух від вереску фанатів. Після фінальної пісні фабриканти ледве дісталися з обіймів фанів, які ще з годину їх не відпускали і закидали подарунками. От ребятам дарять труси, а мені дарять любов. Дарять любов, уважуху і все саме класне. Так що, салабони! Задоволені залишилися концертом не тільки черкащани та фабриканти, а й генеральний директор нового каналу і член журі Ірина Лисенко, яка давала молодим артистам корисні поради. Адже попереду на них чекає ще понад 40 концертів. Ви бачили, що в залі твориться? Мало того, що не було свободних місць взагалі, були доповнительні, всі коридори були зайняті. Тобто люди хочуть вас бачити, ви вже зірки. Тому, а для вас це лишня можливість наточить свои профессиональные навыки, почувствовать, что это такое, и отточить свое мастерство. Но первый концерт, молодцы, здорово. Спасибо, отработали. Это был не фан-шоу.